Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, 20 червня 2022 року, і Україна переживає уже 117-й день великої кривавої війни, яку Росія веде проти нашого народу і нашої держави. Те, що ми сьогодні можемо з вами разом бути, бачити денне світло, бачити початок нового дня, ми завдячуємо Господу Богу, а так само Збройним силам України. Бо за цей новий день хтось заплатив своїм життям. Згідно тих повідомлень, які ми отримали сьогодні зранку, на всі лінії фронту дуже сильно зростає інтенсивність бойових дій. Вчора президент попередив, що цей тиждень може бути вирішальним і історичним для України. Зокрема, щодо руху України у європейську сім'ю народів, повернення України до Європи. І якраз саме це може стати ще одною причиною різкої ескалації воєнних дій. Ми бачимо, що різко зросла кількість бомбардувань і обстрілів нашого мужнього Харкова. Знову ж таки, жорстокі бої ведуться на Луганщині. Місто Сєвєродонецьк, Лисичанськ є найбільшим вогнищем військового протистояння сьогодні в Україні. Важка ситуація є на всьому фронті на Донбасі. Важкі бої йдуть на Херсонщині і Запоріжжі. Так само вночі ворог випустив ракети по Одещині, які, на щастя, система протиповітряної оборони змогла знищити. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна дивує світ. І Україна вірить. Вірить в Бога, вірить у силу добра і правди. І знаходить Україна у собі сили протистояти злу і неправді. Сьогодні я би хотів з вами завершити роздуми над дарами, які нам приніс в день П'ятидесятниці Дух Святий. І сьогодні я б хотів вас запросити роздумати над останнім і, можливо, найбільшим даром Духа Святого, який десь підсумовує у собі усі інші попередні його дари. І цей дар називається страх Божий. Властиво, щоб зрозуміти, в чому полягає зміст, глибина і велич цього дару Святого Духа, спочатку треба зауважити, що нам навіть важко правильних слів підібрати, щоб його висловити і окреслити. Тут не йдеться про якийсь панічний страх, який навіює нам інстинкт самозахисту, коли людина боїться якоїсь небезпеки, чогось незнаного, щось, що загрожує її життю чи існуванню. Тут радше йдеться про острах, про той благоговійний трепет, який людина природньо відчуває тоді, коли бачить щось прекрасне, щось велике, щось, що перевершує горизонти здатності діяти людини. Коли людина знаходиться перед якоюсь дійсністю, яка справді захоплює, затамовує подих людини. Тому каже Святе Письмо, зокрема книги мудрості, послухайте, діти, ходіть, остраху Господнього навчу вас.
саме відчувати велике, святе, прекрасне, це є щось, чого треба навчитися. Навпаки, страх перед небезпекою, щось таке, чого не потрібно навчатися, це спонтанно в людини виникає. Про це зауважують і навчають святі отці. Знову каже нам Боже Слово, що начало премудрості є острах Господній. Якраз Дух Святий вчить людину, робить її здатною відчувати велич і красу Бога. І це є початок премудрості. Це є початок цієї дороги людини до великого, прекрасного Бога, який перевершує нашу уяву, наші сподівання. Цей острах Господній є началом, началом якогось нового руху людини до Бога. Тому-то цей дар Духа Святого начебто підсумовує і завершує усі попередні дари, оскільки досконало робить людину здатною бути чутливим до надприроднього, чутливим до Бога, відчувати святість. В сучасній культурі, яку часом ми звемо культурою секуляризованою, людина втратить відчуття святості. Вона не відчуває святості якогось сакрального простору чи часу, не відчуває святості навіть того самого людського життя. Людина радше розуміє страх перед якоюсь карою, а втрачає відчуття оцього трансцендентного, що перевершує її. Ми сьогодні просимо, Господи, дай нам оту чутливість до Тебе. Того остраху Господнього навчають нас наші воїни, бо кажуть, що там на передовій, на фронті атеїстів немає. Там, коли наші сини і доньки України дивляться в обличчя смерті, вони відчувають присутність всемогутнього великого Бога. Відкидають страх, але відчувають цей острах перед великим і святим Богом, який є поруч. І вчаться премудрості життя. Боже, благослови Україну. Боже, дай нам відчувати присутність Твою між нами. Зроби нас чутливими до порухів Духа Святого, якого Ти посилаєш нам у нашу душу. Дай нам бути здатними піти за Тобою туди, куди Ти нас поведеш. Боже, рятуй синів і дочок України. Боже, будь разом з нами. Благословення Господні на вас, того благодаті і чоловіколюбів, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!